Всім привіт! Сьогодні відео буде не про розпаковку посилок, а про те, як перевірити iPhone перед покупкою. Ну і найперше, це те, як виглядає сам телефон. Чи він цілий, чи він побитий, чи в нього нічого не стирчить від екрана чи корпуса. Ну або, якщо він пошкоджений, то ви про це принаймні знаєте. І знаєте, за що платите гроші. От, може бути нормальний стан, може бути отакий стан. Якщо ви готові були такий купувати і вам підходить, і він не впливає зовнішній стан на вашу покупку, то відповідно ви вже перевіряєте тільки те, що в нього всередині. І найважливіший параметр будь-якого айфона, телефону, це чи є блокування iCloud. Бо якщо будь-яка інша є поломка, то її на 90% можна усунути, відремонтувати. Але якщо iCloud, то тут ви вже нічого по суті не зробите. Якщо телефон вже активовано, то заходимо в параметри. І з самого верху те, що нас цікавить. Якщо тут буде якесь ім'я, то iCloud тут вже введений і для вас він буде заблокований. Якщо iCloud чистий, має писати «Увійдіть у свій iPhone». Наступний крок в перевірці телефона – це перевірка зв'язку Wi-Fi. Бо це дуже важлива функція в телефоні. І бувають випадки, що несправний модуль зв'язку, і тоді Wi-Fi у вас не буде працювати. От берете телефон, підключаєтесь до Wi-Fi, можете свого телефону роздати. І тоді вже в телефоні, який ви перевіряєте, дивитесь в списку, можете підключитися і перевірити, чи воно завантажено. Так, друга, не менш важлива опція в перевірці телефона – це функція протоколу. Щоб знайти її, так само, параметри, і заходимо в пункт «Дисплей». Прогортуємо, і ось є цей пункт «Протон». Його дуже видно на світлій темі. От включаємо зараз світлу тему. Включаємо більшу яскравість, щоб було видно. І вимикаємо. Вимикаємо, кольори стають холодні, більш сіріші. І включаємо назад, кольори стають жовтенькі, такі теплі. Ну і на більшій яскравості це більш помітно. На темному режимі майже не помітно. Так, наступний крок – це батарея. Батарея так само у нас знаходиться в параметрі. Акумулятор. Справність акумулятора. Тут ми можемо побачити рівень зносу акумулятора, а саме залишкова ємність. Якщо значення менше ніж 80, то телефон буде повідомляти, що потрібно замінити акумулятор. Також бувають випадки, коли замість будь-яких цифр тут стоїть прочерк. Це означає, що акумулятор був замінений. Але і цей момент вже майстри можуть обійти, перепаявши оригінальний шлейф від акумулятора уже в новий акумулятор. Тоді, відповідно, ці значення всі будуть відображатися вже як в новому акумуляторі. І замінити акумулятор – це не сама дорога послуга. Можна розглядати телефони з меншим відсотком. Наступний крок – це перевірка, чи не заблокований телефон під якогось мобільного оператора, з яким він може не працювати в Україні. Для цього можна перевірити налаштування, загальні, про пристрій. Тут є такий пункт – блокування під оператора. Тут стоїть «Ні». Бувають декілька варіантів. Може стояти «Ні», він дійсно не заблокований під оператора якогось іноземного. Може стояти «Ні», але він під R7.
і може стояти так. В будь-якому випадку, якщо стоїть так, то він заблокований або працює з R7. Якщо, ну, і в такому випадку, якщо R7 немає, то щоб він працював, по-любому треба R7 або пробувати його розблокувати, якщо це можливо. Так, наступна перевірка – це перевірка динаміка. Як перевірити динамік? Найпростіше – це зайти в стандартні звуки і поклацати по глухості. Або включити стандартну мелодію. Стандартна мелодія. На стандартній мелодії дуже-дуже добре чути черпить динамік. Відкриваємо і слухаємо нижній і верхній, що це телефон з двома динаміками. Якщо все чітко чути, то відповідно динамік працює все добре. Як перевірити мікрофон? Найпростіше – це відкрити диктофон в телефоні і почати говорити. 1, 2, 3, 1, 2, 3, будь-який текст, і потім його прослухати, чи все добре чути. Нажимаємо. Таким чином. Або відразу поставити сім-карту, здійснити дзвінок, і можна буде почути, як працює і динамік, і мікрофон, і мережа. Це за умови, якщо телефон вже був активований. Коли не активований, можна відразу при активації перевірити Face ID або Touch ID, як, наприклад, в старіших моделях. При активації там є такий пункт. Також при включенні можна буде перевірити iCloud, буде показано, чи він заблокований, чи він чистий. І головне, якщо вам телефон прийшов вже активований, ви все перевірили, все одно його потрібно скинути до заводських налаштувань. Бо буває таке, що блокування iCloud і блокування мережі оператора знімають програми. І після скинання ці всі блокування можуть у вас з'явитися. Підсумуємо. Зовнішній стан, блокування iCloud, перевірка дисплея, перевірка мережі Wi-Fi, перевірка батареї, перевірка Face ID, Touch ID, блокування мережі, перевірка динаміка мікрофона, перевірка дзвінків. І саме основне, повторне скидання до заводських налаштувань. Сподіваюсь, дане відео вам допоможе при покупці вживаного телефону. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.